Стань! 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 Ст
No. С кем? Почекайте еще. Лати! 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 Л
Ой, ну я тебе даю так же. Я не бачу, не хуя. Слав, забри. Сейчас, ты чё, чип? Сейчас!
встречали, знаешь, не встречали, ребят. Маску душа. Стой! Стас, можно, Стас! Стас! Сядь, сядь! Давай, ничего.
Саня,
тебе. Просто я на тебе. Іди це, піди! Будемо разом коментувати. Коментувати ви нам взяли? Я просто з ним робив інтерв'ю похабцем, той прапор, який поїли підчепили біля нього. Я буду подивитися. Я пару дітей його знімаю з боком, типу, щоб... Написано сценарій, блядь. Абсолютно. Вони валять. Давай, Ром, іди я звичайно. Бля... Сам! Давай, сам! Ой, бля... Ти джерала мені, що ти був дуже скоровий. Відброк його! Чому? Ром, не тягуй, Ром! Знову перекинули пару автоматів. Оп, дай! Знову перед собою, ося, блядь! Тому що, знову перед собою, блядь! Ми ще двох ніхто тото не став. Thank you.
Вітач, Іван! Лише Вітасик, все! Давай, стой! Сзади! Сам! Більше, Рома, пас! Куда ты в центр развертаешься? Что ты мяч выдаешь? Что ты мяч выдаешь? Лево! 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 Л
Дякую за перегляд! Дякую.